Два десятки родин взяли участь у відкритому міському конкурсі «Таланти багатодітної родини». Діти показували свої уміння в хореографії, вокалі і в оригінальному жанрі. Так, циркова студія, в якій займаються дві сестри Ганна та Вікторія, зі своїми подругами підготували незвичний номер. Оригінальний жанр, еквілібр на ходулях. Найкращі подруги Віка та Аня. Ми з ними поїдемо в лагер літом. Ми багато часу проводимо разом. Я теж дружу з Анею і Вікою. Ми дуже хорошо дружимо з ними. Дуже комфортно займатися і взагалі хорошо з ними спілкуватися. Таких дітей їх потрібно підтримувати. В них не завжди є кошти для того, щоб, наприклад, відвідувати якісь секції, якісь гуртки. А цей конкурс, він дає їм можливість показати себе, проявити. І, можливо, надалі вони розвинуть свій талант і будуть відомими людьми, прославлять наше місто і всю державу. Один з тих, хто вразив членів журі і глядачів своїми талантами – це Данило Зіберт. Він з закритими очима зібрав кубик Рубіка. Эти три кубика мне уже запутали дома, и я запомнил все три. Сейчас я дам их судьям, чтобы они посмотрели, что они по-разному запутаны, и выбрали мне номер, который я буду складывать закрытыми глазами без предварительного просмотра. Проводили конкурс у будинку культури художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. Він є лише першим етапом всеукраїнського конкурсу талантів.